Дороги назад немає. Боксери Заурбек Байсангуров та Мішель Соро залишили позаду останню формальність перед титульним поєдинком, що відгримить найближчої суботи. Чемпіона WBO та IBO у першій напівсередній вазі разом з претендентом успішно пройшли процедуру зважування в Києві. Обоє зразково вклалися в ліміт вагової категорії, і при цьому француза виявився на 100 грамів важчим, аніж представники K2 Promotions. Маса тіла власника титулів Байсангурова склала 69,7 кілограма. Соро продемонстрував 69,8. 40